називають ангелами-рятівниками. Вони під обстрілами продовжують діставати мирних людей з-під завалів, гасити пожежі і намагатися евакуювати всіх без виключення. Полковник служби цивільного захисту Гордієнко Тарас з першого дня війни по теперішній час безперервно перебуває на чергуванні. Під його керівництвом ліквідували надзвичайні ситуації, що сталися внаслідок ударів ракетами ворожих сил по містах Ірпінь та Буча. Очолював ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій після ворожих обстрілів міста Буча, а саме гасіння покрівлі в школі мистецтв, близько 30 приватних житлових будинків, а також 18-поверхового будинку. Тарас Гордієнко очолював розбирання завалів багатоповерхових будинків, які постраждали від обстрілів ворога. Разом з особовим складом проводив евакуацію мирних мешканців Бучанського району. Завдяки своєчасно прийнятому рішенню Гордієнко Тараса було евакуйовано техніку та особовий склад пожежно-рятувальних частин з Ворзеля, Бучі та Ірпеня. Саме це рішення зберігло життя усього особового складу. Незважаючи на обстріли зі сторони ворога і постійне загострення ситуації, Гордієнко Тарас разом з колегами продовжують нести службу задля порятунку українців. Ми дуже пишаємося нашими рятівниками і дякуємо за відвагу. Слава Україні! Героям слава!